Всіх вітаю! Сьогодні на огляді в нас літій-залізофосфатний акумулятор від компанії DEYE, модель SE G5.1. Цей акумулятор на 100 Ах, 51,2 вольта номінальна напруга. І модель акумулятора 5.1 свідчить про номінальну енергоємність акумулятора 5.1 кВт-години. Ось так виглядає передня панель акумулятора, розміщуються силові клеми для підключення до інвертора і між акумуляторами в паралель. Мінуси, плюси. З цієї сторони знаходиться автоматичний вимикач на 125 А. На ньому вказано, що він може працювати і на змінну напругу до 400 вольт, і на постійну 250 вольт. Фірма автомата Tengen. Стосовно включення акумулятора, якщо вмикаємо лише цю кнопку, то акумулятор не запускається. Ще зав'язка йде на автомату. Треба буде подивитися, де саме автомат включений. Але щоб запустити, треба автомат включити і потім вимикач. Акумулятор завантажується, БМС завантажується. Відображається рівень заряду акумулятора у відсотках. По 20% кожен світлодіод буде засвічуватися і згасати. Світлодіод RUN показує, що БМС працює. А ці два світлодіоди відповідають за аварію. Аларм червоним засвічується, а це жовтий світлодіод. Про якісь там попередження буде сигналізувати. Є сухі контакти, точне призначення ще не знаю. Подивлюся, перевірю. Вхід-вихід – це комунікація для підключення в паралель декількох батарей. А PCS – це роз'єм для підключення комунікації вже до інвертора. І USB-роз'єм для оновлення прошивки плати БМС. В комплекті було багато різних пакунків, ми їх детальніше роздивимось. На верхній кришці акумулятора зазначена інформація про виробника і технічні характеристики. Всередині знаходяться 16 комірок, з'єднаних послідовно. Вказано, що це літій-іонний акумулятор, але просто літій-залізофосфатні – це підвид літій-іонних акумуляторів, тому так вказують. Модель акумулятора, номінальна ємність 100 Ах, енергоємність 5,12 кВт-години і номінальна напруга 51,2 вольта. Діапазон робочих напруг 43,2 до 57,6 вольт. Номінальний зарядний і розрядний струм 50 А. Клас захисту IP20. Діапазон температур для заряду від 0 до 55 градусів, а для розряду від мінус 20 до 55 градусів по Цельсію. Струм короткого замикання 2,5 кА 25 мілісекунд. На коробці вказана вага акумулятора 52 кг разом з коробкою і акумулятор 45 кг важить. В комплекті з акумулятором була інструкція лише на німецькій і англійській мові, але в інтернеті є на українській мові, можна завантажити без проблем. Детально описано призначення всіх індикаторів, кнопок, можна ознайомитись. Комунікація з інвертором відбувається по каншині і по RS485 інтерфейсу. Технічні характеристики я вже показував на самій батареї, але подивимось те, що відрізняється. Бачимо, в цій таблиці вказано корисна енергія 4,61 кВт-години. Це мається на увазі, що виробник рекомендує розряджати батарею, от бачимо, 90% DOD. Рівень заряду акумулятора струмами 0,5 С при температурі 25 градусів по Цельсію. І цим самим ми подовжуємо життя ресурсу. Рекомендований струм заряджання-розряджання 50 А, але максимальний допускається все-таки 100 А. І піковий на 2 хвилини 150 А, це якщо температура акумулятора 25 градусів по Цельсію. Тому 100 А можна заряджати і розряджати, але ресурс акумулятора буде знижуватися. Кількість циклів вказано більше рівня 6000 циклів при температурі 25 градусів плюс-мінус 2. І зарядні розрядні струми 0,5 С, значить 50 А, і рівень розряду 90%. До залишкової ємності 70%. Коли залишкова ємність буде 70%, це вже фактично завершення життя акумулятора. Комунікаційний порт CAN 2.0 і RS485. Індикація стану показано, як будуть засвічуватися світлодіоди при різних режимах роботи. Комплектація у нас входить акумулятор, кабелі короткі для підключення акумуляторів в паралель і комунікації між ними, і довгі кабелі по 1,5 метра для підключення до інвертора. І комунікаційний кабель до інвертора також 1,5 метра. Провода для заземлення, різні гвинти, вушки, кронштейни. Я розпакую і покажу їх. Способи монтажу акумулятора можна ставити один на інший, використовуючи спеціальні кронштейни, які є в комплекті, або монтаж у шафу 19-дюймову. Також допускається настінний монтаж, в комплекті є кронштейни, і можна прикрутити до стіни. І загалом показано, яке розміщення акумулятора правильно на першій, другій, третій картинці, що можна розміщувати горизонтально, можна і вертикально розміщувати. Не знаю, чи мається на увазі на підлогу, можна класти на меншу сторону, як на другій картинці. А можливо, це все-таки до стіни прикручувати, і тому просто показали. На бік можна навіть ставити, але лише на один бік. На інший бік вже не можна, і перевернути на 180 градусів також не можна на останній картинці.
Обов'язково треба заземлювати корпус акумулятора. Підключення до інвертора показано. Щоб контролювати стан батареї через комп'ютер, під'єднайте кабель передавання даних USB-конвертер CAN-BOX. Можна, напевно, через спеціальну якусь утиліту бачити стан акумулятора. Цікаво буде спробувати підключитись і подивитися, тому що фактично в акумуляторі начебто немає якихось блютузів, додатків, Wi-Fi, тому стан батареї можна бачити лише на інверторі, якщо підключити по CAN 485 інтерфейсі, або на комп'ютері, напевно, через спеціальний додаток. Показано паралельне підключення декількох батарей до інвертора. Яким чином це краще робити? Через загальну шину DC-бус, бачимо. І якщо потужний інвертор, то взагалі можна нарощувати кількість батарей, в даному випадку 8 штук показано, на одну загальну спільну шину. Також може бути підключено декілька інверторів, виходить на один загальний спільний акумулятор. По підключенню комунікації роз'єм PCS має бути підключений до інвертора для зв'язку, а роз'єм OUT першого акумулятора під'єднується до роз'єму IN наступного акумулятора. Таким чином відбувається комунікація між різними акумуляторами і інвертором. Розпіновка роз'єму PCS, бачимо перший, другий пін, це 485 інтерфейс, і 7-8 також 485, а 4 і 5 це CAN шина. Порт IN і OUT, тут же інша розпіновка, тут же 485 інтерфейсу немає, лише CAN шина, тому що батареї між собою спілкуються по CAN шині. Різна інформація вказана про введення в експлуатацію, очищення, технічне обслуговування, усунення неполадок. В комплекті в нас були провода для підключення силової частини між акумуляторами для об'єднання в паралель, комунікаційний провод для CAN-шини, силовий плюсовий провід для заземлення. Бачимо вказаний переріз 4 АВГ, це десь 21 квадратний міліметр для струмів 100 А без проблем. М'якенький силіконовий провід гарної якості з цієї сторони такий роз'єм. Мінусовий провід так само 4 АВГ. 1,5 метри довжина, як вже казав, комунікаційний до інвертора. Звичайний патчкорд, розпіновка стандартна, також довжина 1,5 метра. Ось такі два кронштейна, це, здається, збоку для кріплення до стіни акумулятора вертикально. Ось таким чином спочатку цей кронштейн прикручується, потім прикручуємо вже до більшого і вертикально до стіни. Одразу є дюбеля для кріплення до стіни і різні болти, щоб з'єднувати кронштейни між собою і з акумулятором. Інструкція і роз'єм для підключення сухих контактів. І ще була така коробка в комплекті. Це в нас стійки для встановлення або на підлогу, або набирати, як я показував в інструкції, як ми можемо встановлювати одну батарею на іншу. І такі штифти, щоб батареї не з'їжджали одна відносно іншої. Якщо встановлюємо наверх, то вони у нас будуть триматися. Цікава конструкція. Класно, що є в комплекті різноманітні кріплення, спрощує монтаж. Це ось таким чином відбувається. Ми піднімаємо, встановлюємо кронштейн, такі якби ножки виходять для акумулятора. На виході акумулятора бачимо напруга 52,6 вольт, це рівень заряду близько до 60%. Силові роз'єми такі досить якісні, підключаються без проблем, від'єднуються і відчувається, що там гарний контакт має бути. На цій стороні бачимо є наклейка, що при її пошкодженні буде втрата гарантії. Гарантія на акумулятор начебто становить 10 років. Я планую його розібрати в будь-якому випадку, зняти верхню кришку. Ще хотів сказати стосовно напруг захисту по БМС. Верхня межа вказана 3,65 вольт на кожну комірку, або 58,4 загальна верхня напруга. 3,65 множимо на 16, отримуємо 58,4 вольти і нижня межа 2,5 вольти або 40 вольт на загальне по батареї. Знімати верхню кришку просто так я вам не раджу, тому що наклейка здирається з таким індикатором, тому гарантію ви втратите точно. Ось так виглядає акумулятор всередині. Бачимо два модуля по 8 комірок. Вони з'єднуються послідовно через перемичку. Така цікава компоновка. Зверху це така пластикова кришка, яка закриває контакти. Я їх зніму, подивимось. Модулі прикручені болтами. Алюмінієва така бокова кришка, за допомогою якої відбувається стягування комірок між собою і прикручується двома болтами, а там така профільна труба. З цієї сторони і з цієї так само розміщується і прикручені комірки. Стосовно стягування комірок, напевно, вони не стискають їх там під тих же 300 кг, але зверху металева полоса, одягнена в термоусадку, знизу пластикова, стягує між собою, тримаються купи і, відповідно, прикручені, тому ми можемо перевертати акумулятор і боком,
І на нижню сторону, в принципі, також можемо встановити, коли кришка одягнута, і він не буде прогинатися, я думаю, тому я спробую його просто на нижню сторону поставити. Акумулятори виходять стандартизовані по певним розмірам, тому у нас тут виходить відстань не задіяна. Тут розміщується лише резистор із номіналом 12 Ом 100 Вт. Можливо, для перечарджу використовується. Перевірю цей момент. Плюсова клема від комірок іде двома проводами по 6 АВГ в паралель. На автомат мінусові з'єднання і до БМС, і до комірок йдуть одинарними проводами по 4 АВГ, такі ж самі, як підключення до інвертора. Тут бачимо, до клем підключається, і тут силові клеми знаходяться. Всі роз'єми приклеєні, в принципі, по якості монтажу питань немає. Подивився по схемі підключення, оцей резистор для Precharge, він підключається напряму у БМС, у цей роз'єм. Значить, він просто виведений, і функція Precharge, вона реалізована саме на БМС. Скоріше за все, коли ми кнопкою включаємо акумулятор, то у нас спочатку через резистор подається напруга на вихід, на клеми. Тоді вже включається напряму через силові транзистори. БМС отримує живлення B+, по цьому проводу, і він підключений одразу напряму на силову клему. Ось там, сподіваюся, його буде видно. Он має бути видно той провід. І так виходить, що у нас плюс із комірок іде на автомат і розривається автоматом. Тому, відповідно, коли у нас автомат відключений, на БМС не приходить ніяке живлення. І, відповідно, щоб включити акумулятор, нам треба включити автомат обов'язково. Силові шини виконані за рахунок багатослойної міді. Видно, що вони дуже легко гнуться, що ця шина складається із багатьох шарів міді. І в випадку якоїсь деформації в нас клеми не будуть страждати, тому що шини гнучкі. З цієї сторони шина гнучка, вона також не створює навантаження на клеми. Балансувальні провода, всі на таких з'єднаннях можна відключити, перевірити напругу. Ну і в принципі ці кришки, вони нескладно знімаються, тут такі захисні ковпачки. Зняв верхній пластик, ось так виглядають комірки, приварка виконана лазером. І тут же бачу, знаходяться, напевно, це температурні датчики. Ось залиті. Один датчик, другий і третій. Можна сказати, що по краям збірки і посередині одного модуля. Загалом 6 температурних датчиків. Якісь, напевно, терморезистори. Виробник комірок невідомий, до QR-кодів доступу немає. Виглядають красиво, рівно. Між комірками, до речі, бачимо, там знаходиться ізолятор. Ну, це така матеріал, Євафоам називається, така наче пінка. Він допомагає, щоб у випадку, коли комірки будуть розширятися, він буде компенсувати це розширення. І, відповідно, шини у нас краще будуть тримати, не відваляться в випадку чого, якщо у нас буде надування комірок. А з часом воно обов'язково буде. На нижній стороні розміщений ізолятор, пластиковий, як і верхня кришка була. Із такого, що слабкого, бачу ця перемичка, що вона відрізняється, скажімо так, від цих по перерізу і по матеріалу, тому може бути трошки відмінність по опору. Приварка лазером виконана якісно, всі з'єднання проварені, немає питань. І балансувальні також така наче точкова зварка. Виміряю внутрішній опір комірок, подивимось. Стосовно плати БМС, я ще не знайшов ніяких позначок. Хто виробник цієї плати, не знаю. По виконанню зроблена якісно, залито лаком. Але, скоріш за все, плата має пасивне балансування лише, активного немає. Помірюю зараз внутрішній опір. Не можу вимірювати безпосередньо на контактах комірки, тому міряю на шинах, шини трошки додадуть. Тестер зараз показує опір щупів 2 сотки, інколи він одну показує, ну зараз 2 сотки, тому в принципі можна 2 сотки віднімати. Перша комірка 0,33, 3,29 напруга, друга 0,32, 0,33, 3,29, третя 0,33, 3,29 напруга, четверта 0,32, 3,29, п'ята 0,32, 3,29, шоста 0,32, 0,33, 3,29 напруга, сьома 0,32 напруга така сама, і восьма 0,32, 3,29, дев'ята 0,32 мОм, десята 0,32 мОм, 11 0,32, 12 0,32, 13 0,32, 14 0,32, 15 0,32 і 16 0,32 мОм, 3,29 напруга. Загалом немає проблем, гарні показники. Опір від комірки до комірки не сильно відрізняється. Якщо відкинути опір щупів, то виходить 0,3 мОм
Для 100 ампер-годинних комірок це гарний показник. І загальний опір акумулятора 5,4 мОм. Це без урахування БМС, просто комірки і шини. А якщо з платою БМС міряти, то 8,3 мОм. Ну, провода ще трохи додають також. І якщо міряти чисто на клемах, які виходять до інвертора, 9,2 мОм на внутрішній частині клем. Стосовно роботи Precharge, підключив тестер на вихід акумулятора. Вмикаю кнопкою БМС. Зараз побачимо, як буде подаватися напруга. Спочатку 52,2 вольта подається на декілька секунд, а потім вже повна напруга з комірок 52,6 вольт. Ось таким чином працює Precharge. Тому якщо ви підключаєте до інвертора, то в принципі Precharge буде працювати через кнопку. Відповідно, спочатку вмикаємо автомат, бо без автомату у нас БМС не запуститься, потім кнопкою вмикаємо акумулятор, БМС-ку, подається спочатку напруга через резистор, і потім вже відкриваються транзистори і повна напруга комірок подається на інвертор. Стосовно розміщення акумулятора, виробник не радить класти на цей бік. Тут у нас більше пустого місця, але в принципі, враховуючи, що у нас комірки закріплені, воно може стояти. Ну, немає резону. Якщо виробник не радить, то краще на цей бік точно не класти. Зараз спробую покласти на цей бік і на нижню сторону. Поклав акумулятор на нижній бік, в принципі, все тримається, нічого не випадає, комірки перекручені, тому проблем немає у встановленні на боку. Знизу там у нас є зазор, комірки не лягли саме на бокову частину, тому що тримаються за рахунок оцих болтів. І на нижню сторону поклав, бачимо, що в нас є зазор, навіть без кришки. Коли ми кришкою закриємо, то в нас жорсткість конструкції ще додасться. Комірки тримаються, нормально, ніде нічого не провисає. Але звісно, що найбільш правильне розміщення – це все-таки клапанами до верху. Для самих комірок це буде найкращий варіант, хоча виробник допускає різне встановлення. Протестую декілька комірок на ємність. От підключив 16-ту комірку, пристрій ZK Attach. По такій програмі буду тестувати. 40 А струм заряду до 365 вольт, 1 А струм відключення, 30 хвилин очікування і потім розряд струмом 40 А до 2,5 вольт. Потім піде заряд, я відключу вручну, дозаряджу до такого рівня, як комірка була перед тестуваннями, щоб не балансувати потім акумулятор. Запускаю тест. Струм 40 А, напруга стрімко зростає, 3,38 вольт вже. Я хотів ще протестувати весь акумулятор на ємність, замовив спеціальний прилад ZK Attach, щоб тестувати в зборі акумулятори, але він до мене ще не дійшов, поки застряв десь по дорозі, тому побачу, можливо, через ATTORCH протестую, не пам'ятаю, чи ATTORCH. Здається, можна тестувати і 60 вольтові акумулятори, але 150 Вт. Тому це буде досить довго. Тестування завершилось, по графіку заряду розряду питань немає. Віддала на розряд комірка 101 Ах, 322 Вт-години. На заряд комірка взяла 52 Ах, 52,7 з початкового стану. Значить, акумулятор заряджений з заводу приблизно на 50%. І ще одну комірку протестував, четверту на ємність. Графік заряду розряду в нормі. Віддала комірка на розряд 100,64 Ах, 320 Вт-годин. Номінал віддала, трошки більше. Підключив акумулятор до зарядного пристрою, блок живлення інтеграл К4854. 54 А максимальний струм він дає. З'єднав тут проводами, у мене трошки переріз замалий, може буде нагріватися, але в принципі не дуже критично. Запускаю акумулятор. Все, акумулятор запустився. Максимальну напругу, який видає цей блок живлення, здається 56,8 вольт, десь 3,55 вольти на комірку буде. Цілком достатньо, щоб повністю зарядити. Підключив блок живлення в мережу. Бачимо струм, навіть 56 А, здається він 54 видає. Майже 56 А, може кліщі трошки більше відображається. На ньому спрацьовує обмеження струму, цей індикатор, здається, це обмеження струму. Рівень завантаженості максимальний, відображається світлодіод. Такий цікавий блок живлення. Вентилятори, здається, потім збільшать свої оберти, зараз мінімальні, ледь чутно. І на акумуляторі моргає третій світлодіод, що відбувається заряджання. Подивимося, які будуть температури, до скільки нагріється БМС, комірки, який буде розбаланс. Заряд уже триває 55 хвилин. Максимальна температура бачимо на блоку живлення, 36 градусів на виході. По коміркам і по БМС сильного нагріву не бачу, посередині тут 20 до 30 градусів, так, прогрілося всередині між групами акумуляторів. Шинки 30 градусів. По БМС бачимо нагрів до 35 градусів. В принципі, нічого критичного, але нагрів є.
Комірки збоку до 28 градусів нагрілися. Акумулятор зарядився. Зараз хочу перевірити роботу балансиру. Дозаряджаю першу комірку лабораторним блоком живлення. Виставив струм 10 А. І подивлюсь початок балансування по осцилографу. Вимірюю струм кліщами. 100 мВ – це 1 А. І подивимось, при якій напрузі почнеться балансування. Напруга початку балансування приблизно 3,46 вольт. І струм балансування в районі 140 мА. Ось такий графік струму балансування. Одна клітинка – це 100 мА, бо 10 мВ напруга. І трошки менше, ніж півтори клітинки. Якби півтори, то було б 150 мА. Десь 140, ну можливо 135 мА. Коли акумулятор буде під'єднаний до інвертора по каншині, то можливо балансування буде працювати трохи по-іншому. Бо це я просто дозаряджаю комірку і це, скажімо так, не зовсім правильно. Продовжую далі дозаряджати комірку, бачимо 3,63 вольта і засвітився от щойно жовтий світлодіод. Попереджує про несправність, ну що напруга вже виходить за межі. І рівно 3,65 засвітився червоний світлодіод. А якщо буде відбуватися заряд інвертором, то акумулятор по каншині дасть інформацію інвертору, що є несправність, там, що вже розбаланс, і потрібно або знизити струм заряду, або взагалі припинити заряд. Акумулятор постояв під напругою заряду з блоку живлення. Зараз перевірю напруги і буду закривати кришку. До речі, помітив таку особливість, от підключаю щупи з неправильною полярністю, 3,521 напруга, змінюю щупи в тестері, 3,523. 2000 вольти відмінність в показниках. І причому я взяв ще інший тестер, і така сама особливість. Тому якщо треба ідеально поміряти напругу відхилення одної комірки від іншої, то краще полярність завжди підключати правильно. Перша 3,524, друга 3,522, третя 3,519, четверта 3,522, п'ята 3,516, шоста 3,521, сьома 3,518, 8 3,518, 9 3,521, 10 3,520, 11 3,525, 12 3,519, 13 3,521, 14 3,519, 15 3,521 і 16 3,522. Розбіжність між мінімальною і максимальною коміркою, якщо не помиляюсь, 1/100 зараз, 0,01 вольт, що цілком достатньо для літій-залізофосфатних акумуляторів, особливо коли вони знаходяться на верхній точці напруг більше, ніж 3,5 вольта. Ще помітив один такий момент, де балансувальні лінії підключаються. Бачимо такий зигзаг із тонкої доріжки. Це такий умовний запобіжник. Виробник зробив у випадку, якщо у нас десь буде коротке замикання по лініям, по проводам, там, по роз'ємам, то має відгоріти оця доріжка, а не початися якась пожежа. Цікаве рішення і наштовхує на думки, що по балансувальним проводам, якщо підключаєте самі, робите акумулятор, то по лініям балансувальним бажано також ставити якісь запобіжники на максимальний струм балансування. Якщо у вас там активний балансир, наприклад, на 2 А, то і запобіжник можна поставити, наприклад, на 2 або 3 А. Хотілося б зняти, подивитися на БМС із задньої сторони, але складно її буде демонтувати, бо болтами прикручена і модулі заважають. Тому треба спочатку модулі, напевно, знімати, тоді вже БМС можна демонтувати. Вирішив перевірити ще спрацювання температурного захисту. Оранжевий світлодіод, жовтий, засвічується десь на 60 градусів, 55-60 градусів, а червоний світлодіод десь 65 градусів приблизно. Те, що по тепловізору я побачив. Нагріваю датчик. Бачимо, засвітився жовтий світлодіод і червоний далі. Акумулятор видає помилку. Мосфети зарядні і розрядні, я думаю, відключаються, коли саме аларм червоним кольором засвічується. А жовтим, напевно, акумулятор присутній на розряд, а на заряд вже мосфети відключаються. Зараз, я думаю, на виході взагалі немає напруги. Так, коли жовтим моргає, бачимо, напруга є 56 вольт. А коли червоним спрацювала аварія, напруга відключається. Мілівольти можуть, міліампер, вірніше, проходити, тому ми бачимо напругу 27,8 вольт, але якщо підключимо навантаження, то ця напруга одразу зникне. Придбав таку металеву стійку, на ній можна розмістити акумулятор. В нижній частині навіть 3 акумулятори помістяться. Є отвори для охолодження. Тут розміщується щиток, можна засвердлитись дінрейку чи щиток пластиковий металевий. У верхній частині інвертор розміщується, я встановлю інвертор і покажу. Через ці отвори є доступ для повітря, для руху повітря, щоб стійка не заважала циркуляції повітря.
Така масивна стійка, десь 2 мм метал стінки. Одразу є отвори для кріплення інверторів, де є від 5 до 12 кВт, здається, але можна і інші просверлити самому чи замовити. Це такий варіант, знаєте, якщо ви не хочете кріпити інвертор до стіни, якщо у вас тимчасово, наприклад, планується встановити інвертор, а в майбутньому перенести в якесь інше приміщення. Або просто, якщо у вас стіна може не витримати навантаження, як от у мене тут газоблок D300, він такий не дуже міцний. Я вирішив встановити на ці стійки і тестувати інвертор. Висота від підлоги 1,62 м, а по ширині, як і акумулятор, 44 см. Стійка має порошкове фарбування, може бути в білому і чорному кольорі, і актуальна вартість на зараз, здається, 3000 гривень. Такий нормальний варіант, якщо не хочете самому щось городити, можна придбати готовий виріб. В описі під відео залишу контакти Артема, хто захоче замовити, можете придбати таку стійку. Прикручую пластину до стійки, отвори співпадають. Прикрутив пластину і встановив інвертор на 6 кВт, тримається міцно, і прикрутив акумулятор до стійки також. Напевно, все в цьому відео. Дякую всім за перегляд і в наступному будемо детальніше знайомитися з інвертором, де є на 6 кВт.